Сьогодні ми всіх людей своїх ошуканих, всіх збирав і всіх закликав до цієї акції, бо це всенародна акція, як то кажуть, показати нашому правительству, що вони по хибній, як кажуть, стороні йдуть, що вони не дбають за свій народ, не дбають за свою державу, за її честь, за її славу, за її життя. І цієї акції ми очікуємо, щоб ще більше підняти народ, щоб вони, як то кажуть, вони люди вже, як то кажуть, не спали в думку те, що вже все пропаще, що нічого не можна зробити. Ми цією акцією піднімаємо народ, що вони йшли на боротьбу проти такого насилля, яке у нас в даний час є. Я кажу, що 1000 рублів людина, пенсіонер, чи отримує зарплату, це є жебрак. 2000 – це половину жебрака. А для того, щоб людина жила більш прилично, треба 5000, не менше. Але щоб не піднімалися ціни на базарі, тоді можна ще вжити. Ну цього ми не дочекаємося, якщо буде ця влада. Нам треба міняти владу, і президент повинен піти у відставку, бо він не обезпечив народ всім своїми качествами, які він обіцяв. Тому що дана акція цілком виражає мої політичні погляди і стан, я підтримую погляди даних політичних діячів на стан політичної ситуації в країні. Я очікую, що влада хоч якось зверне увагу на те, що відбувається. Я думаю, що дана акція є однією з багатьох акцій по всій території України, які врешті-решт до чогось і призведуть. Накипіло, хочеться щось змінити. Наразі є можливість прийти на акцію. Якщо буде якась інша можливість щось змінити в цій країні, то я приєднаюся до інших акцій. Я чекаю, що до людей, може, трошки дійде, що нас багато, тих, кому накипіло. І ці акції, я думаю, що будуть більшими і більшими. І зрештою, це, напевне, призведе до якихось змін в країні. Хочеться подивитися, що будуть нам розказувати, говорити. Ну як чого очікуємо? Ми чекаємо, люди говорять не можуть прямо. Хочемо визнати, що вони говорять. Інтересно просто. А вже потім приймати якісь рішення. А інакше, якщо не буде слухати, так що просто тоді балакати буде. А як не прийти, коли рішається твоє лічити? Я думаю, що тут не тільки я, це всі однаково прийшли, щоб побачили нас, щоб почули. Ну і, звичайно, щоб з цього була якась користь для нашого народу, для нашого суспільства. Я чекаю, що все ж таки вона згуртує народ, і це буде більша сила, ніж у 2004-му і так далі. Це все потрібно для того, щоб згуртувати народ і показати, що ми є народ. Підтримати думку народу, яку представляє наша опозиція у Верховній Раді і представляє інтереси нашого народу. Кардинальних змін. Змін для того, щоб як мешканці Чернівців, щоб мені на голову нічого не падало, щоб дороги були рівні, щоб в магазинах було достатньо товарів, щоб я міг прогодувати свою заробітну плату і свою сім'ю. Мені це дуже цікавить. Мені вже 70 років, я ніколи такого не бачила і можу померти, і можу не побачити. І я дуже підтримую цю опозицію і вірю їм, того, що вони говорять, щоб дотримати того слова, що вони дотримують, що вони говорять. І хотіла би дуже, щоб був один кандидат у президенти від опозиції, щоб не було їх троє-четверо, бо тоді ніхто не виграє. Це пропащий варіант. Треба тільки одного кандидата. Думаю, що народ трошки пробудеться, трошки щось зрозуміє, що ми дійсно живемо зараз під ярмом. Ну, я хотіла б, щоб тут Юля була. Я за Юлю, але я і їм вірю. Ми хочемо, щоб порядок був в Україні. Щоб дійсно панували не одні тільки люди, а і ми теж якусь частину мали. Те слово теж, щоб мали. Тому ми тут. Вона чесна, справедлива і що буде порядок. Це люди настоящі українські.